Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Потреба людини висловитися була актуальною завжди. Зростає вона у період війни, смутку та невизначеності. Про важливість поетичних вечорів будемо говорити сьогодні з Олександром Харіним, засновником і організатором поетичних вечорів у нашому місті. Пане Олександре, ми раді вас бачити і вітати сьогодні в нашій студії. Знаємо, що слово зараз важливо, і багато людей до нього почали все ж і якимось чином приходити, тому що раніше, можливо, слово було трохи осторонь, а от зараз гостре слово потрібне і необхідне. Так, слово дуже багато років і віків має свою силу. І я вам скажу, що багато років тому я преподавав, викладав риторику, а зараз дуже поетичне слово дуже має таку велику силу і наснагу. То проводимо поетичні вечорі і дуже багато пишу віршів з десь, мабуть, років 30 вже як. Так, і на які теми, скажіть, будь ласка, що саме вам вдалося донести зараз і як сприймають поціновувачі мистецтва саме такого поетичного? Якщо казати за 30 років цей період скласти, то, звичайно, це кохання, лірика, любов і так далі, і інше. А зараз, звичайно, людям потрібен патріотизм, і дуже важливо, щоб кожна людина цінувала і своє життя, і життя своїх близьких людей, і цінувала батьківщину, в якій живемо. Так, пане Олександре, ви знаєте, справді це дуже важливо зараз, розуміння один одного і розуміння тієї ситуації, в якій ми знаходимося. І ось тут дуже важливо, щоб зібралися саме ті однодумці, які можуть вам допомогти розібратися з влучним словом. Це ті люди, які зможуть правильно вам донести ту інформацію, яку треба. Ну і взагалі, знаєте, коли такі виникають поетичні вечори, то, мабуть, без однодумців це неможливо зробити. Треба, щоб люди були на одній хвилі, як то кажуть. Маю дуже багато прихильників, за багато років назбирав. Маю ще психологічну практику, то в мене дуже багато людей знають. І приєднуються рік за роком, їх дуже стає багато, і люблять творчість, люблять вечори, приходять люди. Пане Олександре, а яку мету ви саме зараз переслідуєте тим, що робите ось такі поетичні вечори? І що найголовніше для вас? Що вам треба побачити в очах тих людей, які збираються? Довіру до того, що я роблю, любов до творчості. І хотілося б кожного надихнути на те, про що я висловлюю свої думки. То коли збираю вечори, то, звичайно, мені подобається, коли у людей очі палають, і мої думки доходять до них, і вони це несуть у сім'ї, у родини свої, навіть на війну, бо дуже багато мене слухає людей, які воюють зараз. Так, а що саме їм потрібно? І що ви хотіли би їм сказати, щоб це було важливо саме зараз? Їм потрібна віра, що ті люди, які знаходяться зараз тут, в оселях, чекають їх вдома, їм вірять, їм одної думки з ними, і що їх праця, а це велика така важка праця, вона недаремна. І коли всілюється віра в кожну людину, то, звичайно, дуже хочеться їм повернутися з перемогою. Звичайно. Пане Олександре, а можливо тоді ми зможемо послухати один з ваших віршів? Я знаю, що ви принесли, приготували для нас. Ну, я приніс, у мене свій сайт є, але я собі спростив трохи задачу. Я прочитаю, якщо ви не проти. Будь ласка, звичайно, так, хочемо почути. Є перший вірш, я хочу прочитати його про війну, тоді трохи пізніше про лірику. Про війну. Скажи мені, будь ласка, Боже, чому же серце рветься так, що кожний біль мене тривожить, і в цім житті гублю я смак? Неначе я на Азовсталі стою в пекельному бою, і м'язо всі мої сталі поранений, і я в строю. Тим часом
Я вагітна жінка, я під завалом і в грудях. Бракує кисню, я пір'їнка, що плине, гине на очах. Я в Краматорську. Я родина, від бомб тікала, не втекла. Я закривавлена людина, без ніг когось собі звала. Я дід, що зупиняє танки, впав на коліна і стоїть, я пес солдатський, що в уламках шукає, хто живий, лежить. Я Україна, та що стогне. Дніпро могутній віковий, я воїн, що від куль не дрогне, малюк з Одеси неживий. Від болю страшно б'ється серце, і плач лунає в віковий, зомлілося тіло, як умерця, а Боже скаже, ти живий. Дякую, пане Олександре. Складний, тяжкий, важкий вірш. І тут ви зібрали ту біль, ну, так, ту біль, про яку говорять і дивляться, яку переживають українці. Її багато. Того болю багато. І от те життя ми зараз живемо. Але живемо, вистоюємо. І от добре, що наприкінці у вас про життя. У нас є і про життя, і про любов, звичайно. Ну, ви знаєте, коли слухаєш, то іще раз переживаєш. Але це, мабуть, треба нам зараз. Нам треба, знаєте, є щось, що нас єднає. Це любов до батьківщини, є загальна така задача, яку ми рішаємо. І біль, і любов – це нас поєднує. І тому хочеться вистояти і йти далі по життю. А зараз багато людей почали писати. От навіть ті, хто раніше ніколи цього не робив, пишуть вірші, малюють, проявляються якось творче. І це вже зрозуміло, що треба людині якимось чином висловитися. От як ви думаєте, це така задача, яку треба ставити кожному? От на ваш погляд, це вже трошки з психологією, мабуть, пов'язано, ну, да. Тому що ви не лише поет, ви ще і психолог. Я скажу, коли у нас, знаєте, такі часи, коли не знаєш, куди себе діти, саме таке, ну, є така можливість викласти те, що знаходиться внутрі. І хтось іде, воює, хтось допомагає армії, а хтось висловлює в малюнках і віршах. Не треба, щоб наші емоції застоювалися, треба, щоб вони жили. І коли ми висловлюємося цим, коли ми заражаємо до інших людей, це дуже-дуже гарно. Лірика все одно, знаєте, як би там не було і що би не ставалося, але все одно людина залишається людиною. І є багато зараз таких випадків, коли люди там одружуються, коли народжуються діти, коли життя продовжується. І ми розуміємо, що навіть у такі часи, але все одно людина хоче себе відчувати щасливою. І ось ті ліричні твори ваші, вони якось пов'язані з війною? Чи ви хочете від них, від цієї теми відходити? Є лірика воєнна, є любов воєнна, да? Є лірика та, що просто романтична. Є різні вірші, і читаю, і багато декламую ті інші вірші. То, може, про лірику зараз? Просто про лірику. Як без війни. Дивіться, на ваш розсуд. Можна і воєнну, можна і просто. Давайте одне воєнне, да, інше. Я хочу тебе пригорнути ніжно. Ти десь, любий мій, у окопах сирих. Без тебе холодне намолене ліжко і темна кімната в відлуннях німих. Я хочу тебе поселити в душу. Зігріти тебе і себе водночас. Але наодинці любити мушу і тінні блукати подолу терас. Руками неголеного обличчя, губами нестомлену мідь цілувати. Нестримна жага, як мелодія вічна нас хоче з тобою навік поєднати. Я просто чекаю, не спалюю віру, і думкою йду за тобою бій, і плачу, сумую, знов плачу і вірю, що прийдеш до мене і прийдеш живий. Я хочу тебе повернути в ліжко, зігріти тебе від холоду й куль. Я хочу тебе цілувати ніжно, віднести у вирій, де співи зозуль. Я хочу до тебе, диханням зігрію, незломлене тіло хай живить любов, і словом лунає дівоча віра, хай тебе поверне від серця мій зов. Браво, ну знаєте, такі у вас, вони і легкі водночас, так? І, ну, і складні, і трохи сумні, але вони все одно завжди з вірою. От такі позитивні. Ви для себе обрали такий стиль?
Чи це просто так пишеться? Ні, мені здається, у кожного поета є щось на душі. Да? Тобто є свої якісь думки, емоції і так далі. І кожна людина висловлює те, що є. От мені хочеться доторкнутися до глибини кожної людини, розбудити душу. І мені здається, це у мене виходить. Виходить. Дуже гарно, влучно. І тут багато хто вас і почує, і я розумію, чому у вас багато прихильників. Тому що люди знаходять саме те, що їм потрібно. Ну, і кажуть мені інші люди, також клієнти, що іноді слухають вірші, вони лікують їх. Душу лікують, бо є такі дуже-дуже чутливі, дуже глибокі, які дають до серця такої теплоти. Пане Олександре, а хто приходить до вас і стає потім учасником активним, хто також вчиться, можливо, у вас писати вірші? Не вчаться. Не вчаться? Не вчаться. Своє пише. Є у мене люди, які декламують зі мною вірші на сцені. Є такі люди, які долучаються, ну, вони знають, хто я такий, вони долучаються і до творчості, тоді до психологічних практик. Ну, моя така мета – заразити людей любов'ю і силою любові. І через оце все мені вдається. Ну, а також раніше вчив людей декламувати вірші, вчив виступати перед аудиторією. Було таке, але це колись. Так, це ну колись. Зараз вже такий трошки інший етап. От скажіть, що змінилося, коли ви почали писати от на такі теми? Зараз глибокі, важкі, але все одно ви шукаєте якийсь позитив. Що змінилося у вас в першу чергу? Аби це писати, треба ж і самому змінитися, мабуть. Коли почалася війна, це для кожної людини були такі важкі часи. І для мене багато було думок на тему, як жити далі. І одна з таких сильних, як так кажуть, мета така сильна була мені давати людям якусь силу. І оці вірші у мене стали інакшими трошки. Ну і сама практика психологічна інакша. Тобто підбадьорювати, у мене багато молитов таких онлайн, тобто я складаю, люди приходять, їм допомагає дуже. Тобто люди вам вірять і хочуть, щоб все було якомога краще, так? Ну, і стає краще, звичайно. Серце заспокоюється, стає краще. З якими травмами найбільше люди приходять, щоб зцілитися? Ну, що я маю на увазі? Це справді, коли людина відкриває свою душу і хоче вірити, хоче, щоб ті рани загоїлися поскоріше. Приходять, ну, зараз такі часи, коли приходять, ну, людина, ну, поїхала далеко від дому. І дуже важко пристосуватися десь у іншій країні. І пишуть, дзвонять мені, як мені бути. Хочеться дуже повернутися, да, як устояти в цьому. Є, які переживають розлуку. Тобто є, там, батько десь воює, жінка тут. З цим ми працюємо. Є люди, які під ногами землю не могли знайти, також їм допомагали. Ну і потихесеньки люди, знаєте, приходять таки в мирне життя і своїми силами, і нашими практиками, і вірять у перемогу. Ну, це так повинно бути, звичайно. Пане Олександре, і ще можливо, так? Можливо, щось таке надихаюче прочитаєте? Давайте лірику. Чи про Україну? Можна і лірику, і про Україну. І ще й лірику. Ну, так, у нас небагато залишається часу, але два вірша, я думаю, що ми зможемо почути. Дуже люблю лірику, і десь половина моїх творчих творів, вона про любов, про жінок, про лірику. Ось таке свіженьке. Ти належиш мені, хоч живеш у думках. Подих теплий я чую на собі. Ділять нас кілометровий і зоряний шлях. І безкрайні степи і води. Ти живеш у думках, ти живеш у мені. Десь у серці лунає твій голос. Ти зібрала до себе усі мої сни і дала мені спрагу і голод. Голод тіла і серця, бо мало тебе. Телефон безперервно палає. Кілометри прокляття небес. Тіло ніжності не вистачає. Серце чує тебе, мріє, тягне тебе. Хочу близькою тілом розмови. Одинокий без тебе, повітряний день, він життя відриває основи. Ти належиш мені і далеко у снах, на собі відчуває твій подих, нас єднає любов,
кілометровий жах і сердець двох нечуваний потяг. Класний, класний такий, чудовий вірш, чудовий. Дякую. Пане Олександре, а він, знаєте, він такий більше про, про розлуку, так, але я думаю, ну там багато, багато про, всього. Про єднання. І про єднання врешті-решт. Є ж таки, зараз такі часи, де, коли ми роз'єднуємося, а серцями ми можемо держатися один за одного, і любов нікуди не дівається, вона горить. Так. Ну тепер про Україну наостанок. Про Україну. Воно теж воєнне, якщо військове, да? Так, якщо ви не проти, я прочитаю. Звичайно, звичайно. Ми тільки будемо слухати уважно. Називається «Україна душа». Я написав його на початку війни і зараз хочу прочитати. «Моя земля – то Україна. Її я серцем і душею люблю. Вона завжди єдина і радість для моїх очей. Вона душа, вона то серце, вона то квіти в гіллі, і чую, як любов'ю лється у грудях ніжність до землі. І так щемить, коли палають міста і села кожен день, нікому у світі не бажаю такої долі цих будень. Болить душа за Україну, за всіх, що в ній живуть людей. О, ненько, ненько, ти єдина і для старих, і для дітей. Давайте, любі українці, за неньку рідну постоїм, ми разом все. А поодинці ми не допоможемо їй нічим. Об'єднуйтесь великим колом, щоб неньку нашу захистить, бо ворог йде по суходолу, нас хоче кров'ю охрестить. Ми віддамо за рідну землю тіла і душі, щоб вона була кріпкою, скелею, твердю, завжди квітучою була. Я щиро люблю Україну, цвісти їй ненці, вирувать, її кохану і єдину від себе вже не відірвать». Браво, просто, пане Олександре. Олександр Харін сьогодні був у нашій студії. Чудові вірші ви сьогодні принесли, дали змогу послухати і почути серцем те, що ви відчуваєте. І це все дуже добре перегукується з тими серцями, які вас слухали. Я впевнена в цьому, тому що я насправді почула і про любов, і про любов до України, і ту біль, і все це розриває, але дає надію. Але кріпить нас. Кріпить нас, скріпляє, і робить нас сильнішими, і так і буде. Тож, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно ж, бажаємо міцного здоров'я, і ще, що нехай пишуться такі вірші, і інші, можливо, так, те, що на інші спаде теми, на думку. Так що приглашайте, будь так, ласка, прийдемо, так, прийдемо до вас. Олександр Харін сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.